Вітання. Наша сім'я складається з 4 осіб, де є людина-інвалід та двоє малих дітей. 1 та 5 років. Вероніка та Костянтин. 24 лютого ми прокинулись від гучного взриву. Було дуже чутно, аж зі стелі посипалося. Ми не вірили, довго не вірили, ми не могли навіть здогадуватися, що таке можливо. Найбільше я боюсь, що винні не будуть покарані. Це треба, і щоб ніхто більше цього не зіштовхнувся. Ми вимушені були з Луганської області поїхати. Ми виїжджали 4 дні. І в полі ночували, і небайдужі люди забирали, коли бачили, що з малою дитиною, бо іншого шляху не було. Треба було покинути окуповану територію, бо там було дуже небезпечно. Найстрашніший момент був, коли ще будучи там, в Сєвєродонецьку, дитині потрібні були антибіотики. Жодна із аптек не працювала. Ми знайшли, як зв'язатись з волонтером. Я пішла забирати ці ліки і в сусідню будівлю потрапила. Це було жах. Це було... Цього не передати. Світ повинен це знати, світ повинен чути, що це дійсно таке є. Стріляють, попадають, і це не війна між військовими, між кимось. Страждають звичайні мешканці. І цього не повинно бути. Я раніше думала, що то був найстрашніший момент, але ні. Найстрашніший момент – це те, що це все затягується. Дуже багато людей страждають, гинуть. І в тому числі мій чоловік, який був військовим. Я хочу, щоб це все закінчилось. Я хочу, щоб моя родина, мої близькі спали спокійно, знаючи, що завтрашній день він буде, що нашому життю нічого не буде загрожувати. І вірю в те, що в Україні є щасливе майбутнє, те, що ті люди, які тут живуть, в них така сила духу, що ми впораємось, але нам треба допомога.